кривить класно. Але ця грязюка в таку спеку, це жесть. 26 кілометрів, ліски в основному грабові. З купою калюш, грязюкою, навіть таку спеку, як зараз. Поля просто кайфують. Купальне місце в Лебедях. Ну, нормальний пісочок, можна освіжитися. Поля біля Лебедів. Горби ближче до Бущі. Вже такі добрячі торчки, на які важко виїжджати. Чесно кажучи, не знаю, де ми, так як ми зрізаємо дорогу до Бущі. Зараз їдемо не заплановано. А краєвиди тут казкові. Питаємось в Бущі, шукаємо місце нашої стоянки. Місця тут багато. Ну і покупатися тут нормально. Знов не буде купати. А я покупаю. Заказник місцевого значення – Міточкий краш. Ось території цих руїн видно водосховище. Мабуть, було тут досить гарно колись. Коли був тут реальний замок. Не знаю історію. Треба погуглити. До речі, руїн лишилось досить багато, зараз не позаростали. Але там кімнати досить великі всередині. Зараз я зайду, подивимося. От одне із приміщень. Лишилось пару поверхів. Другий поверх. О, звідси взагалі клас. Краєвид відкривається. Виїзд з Новомалина. Краєвиди за Новомалином. Уже зрізаємо, їдемо на Рівне. Дуже гарні тут місця. Зараз вийдемо на плато.